Ураган Берил спричинив нищівну шкоду острівній державі Гренада та продовжив шлях у напрямку Ямайки, де уряд оголосив стан національного лиха ще до прибуття стихії. Ураган так швидко розпочався з тропічного циклону. Так швидко – це історично. Цьогорічний сезон ураганів вже дійсно творить історію, кажуть вчені. Незвично те, що цього року він почав формуватися раніше, ніж ми очікували. Зазвичай такі шторми починаються у серпні та вересні, але цього року цей ураган розпочався у червні, на початку липня. Цього року температура у Сполучених Штатах вже або наблизилася, або побила рекорди. Уряд США готується до спекотного літа. Вже зараз десятки мільйонів американців знаходяться у небезпеці через спеку та рекордні температури. Минулого місяця тут, у Вашингтоні, температура досягла понад 37 градусів. У Фініксі, штат Аризона, 45 градусів. В Лас-Вегасі – 43 градуси. Президент Байден зазначив, що екстремальна спека є вбивцею номер один у Сполучених Штатах, пов'язаною з погодою, і оголосив про заходи, які допоможуть захистити американців, включаючи нові стандарти безпеки на робочому місці, та заявив про близько $1 мільярда на фінансування проєктів із захисту громад від природних небезпек, таких як шторми та повені. Погодні катаклізми відбуваються по всьому світу, як то в Індії, де після температури у 53 градуси за Цельсієм наприкінці травня тепер проливні дощі. Стає все спекотніше і спекотніше. Вам це не здається. Ми викидаємо парникові гази в атмосферу, вони затримують тепло і в результаті земна куля нагрівається. Вчені кажуть, що високі температури, підвищення рівня моря та зміни в характері опадів ймовірно означатимуть більше штормів, таких як ураган Берил. Анастасія Савенко, Голос Америки, Вашингтон.